У Волинській області не буде планових відключень світла 2 листопада. Про це повідомили у Волиньобленерго. Виняток – лише аварійні відключення. До слова, минулий вечір та ніч частина вулиць Луцька провела без електропостачання, хоча до 20-ї години світло мали відновити всюди. За інформацією мера Ігоря Поліщука, на одній з підстанцій сталася аварія через одномоментне перенавантаження. Усі будинки, які можна було заживити після аварії з резервних джерел, заживлені. Щодо інших тривають ремонтні роботи. За словами міського голови, ці процеси є наслідком російських обстрілів наших енергетичних об'єктів.